Вчителів під час дистанційного викладання не позбавлятимуть зарплат та не скорочуватимуть у разі закриття школи на карантин. Про це повідомив міністр освіти і науки Сергій Шкарлет у своєму телеграм-каналі. Чомусь педагоги побоюються зменшення чи урізання, тому хочу наголосити ще раз: вчителі не можуть бути позбавлені оплати праці так само, як вона не може бути скорочена під час дистанційного викладання. Він зазначив, що питання виплати заробітних плат унормовано у Кодексі законів про працю та у галазевій угоді Між МОН і профспілкою працівників освіти і науки. Проте міністр нагадав вчителям про важливість вакцинації проти коронавірусу, яка дозволить не закривати школи на карантин і працювати офлайн.